Десятки людей, які намагаються знайти бодай десь вільний куточок, щоб підзарядити гаджет. Ось так виглядали будні у пунктах незламності восени минулого року. А так виглядають рутинні будні у наметах нині. Чергові рятувальники та ні душі всередині. Сьогодні підходили люди погрітися і попити гарячого чаю. Це пункт незламності на театральному майдані у Луцьку. Надзвичайники кажуть, люди приходять рідко. Щоправда, в знаки даються морози. Тутешні і гості обласного центру заходять зігрітися. Така ж ситуація і в наметі, що біля РАЦУ. Ще сьогодні людина прийшла теж погрітися. Зараз чай їм зробимо. Серед постійних клієнтів, кажуть рятувальники, школярі, які приходять повчитися чи попити гарячого чаю посеред зимових забав. Зарядити гаджет зараз приходять рідко. Люди звикли до графіка відключення світла і підлаштовуються під них. І ми вже так не дуже їм потрібні. Ну, буває, що проходять, дехто терміново, наприклад, учень приходив, був якраз уроки, в нього були там, займався собі. Сьогодні без хатків пару було. У зв'язку з такою ситуацією кількість пунктів незламності в області скоротили. Ось таких мобільних є всього 4 на всю Волинь. Намети, зокрема, розгорнуті в обласному центрі. 2 намети, а також у місті Ковелі, там теж 2 намети. На сьогоднішній день в області функціонує 34 пункти незламності на базі пожежно-рятувальних підрозділів. За перший тиждень лютого, кажуть, у пункти незламності звернулося 350 волинян. І хоч ажіотаж спав, рятувальники продовжують цілодобово чергувати на місцях. У наметах є все необхідне – обігрівачі, подовжувачі, аптечки, гарячий чай та смаколики. Тож у будь-який час готові зустрічати волинян. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.